Доброго дня! Сьогодні ми вивчаємо нову тему ремонт двигунів. Ми сьогодні плануємо навчитися встановлювати правильно вкладиші колінчастого вала двигуна та правильно їхнє затягування. Працюємо тільки з справним інструментом та спецодязі. Без спецодягу ніхто до роботи не допускається. Для виконання практичних занять нам знадобляться динамометричний ключ, головки на 17, викрутка і мастило, щоб змащувати вкладиші та провертати колінчастий вал. Розпочинаємо нашу роботу з того, що ми протираємо місця під встановлення вкладишів. Встановлюються сталеазбестові вкладиші з канавками та без канавок. З канавками встановлюються вкладиші в перший, другий, четвертий та п'яте коліно. Встановлюється замок прорізь. І на третій каналчик встановлюється чистий без прорізів вкладиш. Так само на кришках корінних встановлюються такі ж самі вкладиші. Вкладиші встановили. Тепер змащуємо мастилом трохи. Щоб легше колінчастий вал повертався. І встановлюємо колінчастий вал. Привод у нас розпочинається з передньої частини двигуна. Встановлюємо колінчастий вал і прокручуємо, щоб його трошки змастило. Також ми встановлюємо з частини, де встановлюється маховик, такі півмісяці, для того, щоб виставити осьовий люфт колінчастого валу. І на кожному півмісяці є свої прорізі. Прорізі ми вставляємо до блоку. Встановили їх, промастуємо кабель на колінчастий вал, на корінні шийки. Встановлюємо кришки колінчастого валу. На кожній кришці колінчастого валу стоять свої номера. По краям набиті дві точки, це в нас 5-й. І встановлюємо замок до замка на самому блоці. От перший номер ставимо. Другий номер. Третій номер. Та четвертий номер. Беремо ключ з головкою і починаємо підтягування з середини. Перше затягнули, тепер зліва слідуючи затягуємо. Ці підтягування робимо хрест-навхрест.
останній перший. Підтягнути болти, пробуємо провернути колінчастий вал. Він повинен крутитися трошечки зусилля. Прокрутили. Потім беремо для затягування нанометричний ключ. Номінальне затягування у нас починається на 6 кг або 60 ньютонів. І затягуємо так же само ж прес-напрес. Починаємо з середини. І до країв. Протягнули і провертаємо ще раз, щоб він ніде не заклинював. Якщо він заклинює колінчастий вал, то його відпускаємо і шукаємо причину в самих вкладишах. Також можна використовувати динамічний ключ з краплевим механізмом, на якому виставляється потрібне нам зусилля в ньютонах на метрах. Виставляємо 8 ньютонів. 80 ньютонів, тобто. І при затягуванні буде характерний звук, що він затягнув. Затягнули остаточно і провіряємо. Все, колінчастий вал у нас вкручується, як потрібно.